Далі до гарячої теми. Беруть на контроль усі грошові перекази по картках або ж ні? У Нацбанку вже спростували інформацію про те, що зобов'язали всі банки звітувати про перекази та покупки українців. Звідки ж взялася тоді ця інформація і врешті які ж зміни ухвалили в НБУ? Поговоримо з Василем Фурманом, членом Ради Національного банку України. Вітаємо вас. Добрий день. Доброго дня. До вас головне питання. Врешті, чи мають звітувати банки до НБУ про усі платежі українців? Роз'ясніть, будь ласка. Будь ласка. Значить, дивіться, інформація про те, що Національний банк збиратиме дані про всі платежі фізичних осіб, не відповідає дійсності. В листі Національного банку, який викликав резонанс у ЗМІ, не йдеться про фізичних осіб взагалі. Запитувані дані не передбачають збору інформації персональних даних фізичних осіб. Національний банк з метою посилення нагляду ще в грудні минулого року на періодичній основі отримує узагальнену інформацію від банків, включно щодо суб'єктів господарської діяльності, надавачів платіжних послуг, юридичних осіб, які користуються послугами банків з електронної комерції. І Національний банк надіслав в частині банків лист нагадування, мета якого – звернути увагу на необхідність своєчасного і коректного надання інформації згідно відповідних вимог. Ну і зрозуміло, що деякі джерела перекрутили інформацію провокаційно в пресі, і тому зрозуміло, що от виникла немовби така резонансна, але неправдива інформація. Нацбанк використовує зібрану інформацію виключно в наглядових цілях з метою посилення контролю за дотриманням банками вимог законодавства України. Зокрема, аналіз такої інформації дозволив Нацбанку виявити проблематику використання послуг банків щодо здійснення переказів мережі інтернет та через термінали самообслуговування, одним з наслідків якого було обслуговування тіньового ринку, зокрема, обслуговування діяльності нелегального ігорного бізнесу. І зрозуміло, що після цього було вжиті там цілий ряд заходів. І ці заходи сьогодні, наприклад, дали те, що за оцінками Міністерства фінансів, вони сприяли збільшенню податкових надходжень за 5 місяців цього року від грального бізнесу до 2,4 мільярдів гривень податків до бюджету. Тоді як за весь 2022 рік такі надходження склали там трохи більше 730 мільйонів. Тобто податкові надходження збільшилися більше, ніж 3,3 рази. І це при тому, що за цей рік це лише 5 місяців, а порівняно з цілим минулим роком. Тобто ця цифра буде однозначно... Вибачте, в нас тут не річний звіт роботи Нацбанку. Питання було трохи в іншому. І от... Ми маємо цей лист, на який посилаються в інтернеті, про те, що Нацбанк бере під контроль ці платежі, і хочемо його показати глядачам, зацитувати і поставити вам от запитання. Тут чітко зазначено, що зі звітної дати, що є наступним понеділком, після дня отримання цього листа, банки-еквайери подають інформацію щодо обсягів операцій з переказу коштів, здійснених на підставі договорів, укладених між банком та клієнтами, які дозволяють їм приймати до обслуговування ЕПЗ з метою проведення оплати товарів або послуг в мережі інтернет, здійснення переказів з рахунку на рахунок з використанням реквізитів ЕПЗ, сервіс P2P-переказів. А P2P-перекази розшифровуються як person-to-person, від однієї людини до іншої людини. І ми перед ефіром спілкувалися з різними економістами, і всі вони підтверджують, що в цьому листі зазначено саме те, що банки мають звітувати за перекази між person-to-person, від однієї людини до іншої людини. Ви говорите, що це маніпуляція. Поясніть, будь ласка, в чому тут маніпуляція і хто маніпулює якою інформацією? Тому що економісти говорять, P2P чітко вказує про необхідність банків передавати вам цю інформацію, але як ви нею будете вже розпоряджатись, це вже наступний крок. Поясніть, будь ласка. Дивіться, Нацбанк
дав відповідну інформацію. І єдиним тлумаченням, ну, правильним тлумаченням, законним тлумаченням позиції Нацбанку є сам Національний банк. Зрозуміло, що можуть думки бути там різних експертів з цього питання, але це їхня особиста думка. Пане Василь, вибачте, будь ласка, роз'ясніть, ну, почекайте, будь ласка. Ну, ви намагаєтесь відвести від прямого питання, ну, не надавати пряму відповідь. P2P перекази – це перекази від людини до людини? Збирається узагальнена інформація про загальні показники. Тобто, тому що для Нацбанку в цілому надзвичайно є важливим, наприклад, чи зростає кількість безготівкових операцій в нашій державі. І якщо ми говоримо, наприклад, про ці перекази, то ми можемо констатувати, що там в цьому році... Пане Василь, P2P перекази – це перекази від людини до людини. Ви можете відповісти чи ні? Чи я помиляюсь? Так. Людини до людини, з карти на карту, але мова йде... Тобто, згідно цього листа, Нацбанк просить банки щопонеділка звітувати про перекази від однієї людини до іншої. Ну, можливо, я неправильно трактую ваш лист, тому ви тут в ефірі, щоб ми з вами розібрали. Ну, і ЗМІ прочитали документ і ну, ви говорите, це фейк-маніпуляція. В чому фейк, коли тут, ну, прямим текстом звітувати кожного понеділка про перекази, в тому числі, від однієї людини до іншої? В чому тут маніпуляція? Про загальну кількість людей, не про конкретно Іванова, який пересилає умовно там Петрово, а мова йде про те, яка кількість людей там в мільйонах, 1 мільйон, 10 мільйон просто пересилає людей. Тобто, що ми розуміли, це перше. Мова йде про загальну кількість операцій. Тобто, мова не йде про те, там 1000 чи 2000 гривнів, і воно переслав іншій людині просто, і вона там отримала. Мова не йде про те, що ці операції будуть там у майбутньому якимось чином оподатковуватися, тому що дійсно дуже багато людей починають думати, а для чого це збирається просто і так далі. Це не є якоюсь, ну, скажімо так, що мова йде про податкування, компетенції Національного банку. У нас є відповідні інші податкові органи. Якщо це буде робитися у майбутньому колись, то для цього потрібно приймати відповідні зміни в чинне законодавство України. Тобто вас цікавить статистика, а не конкретні перекази. Правильно. І ще раз звертаю вашу увагу. Тобто ми дивимося на офіційні позиції і роз'яснення Національного банку України просто. І він заявив про те, що Нацбанк не збиратиме там інформацію про операції якоїсь фізичної особи. Тому що це будь-яка, ну, це не відповідає дійсності. От і все. Друге, статистика цікавить. Я вам сказав просто, нас цікавить, як зростає кількість безготівкових операцій. У 22-му році вони зросли і складають сьогодні там 69% від усіх операцій. При тому, що цей показник у 21-му році, наприклад, складав там 60%. Тобто, і ця тенденція, позитивна тенденція для нашого ринку продовжується. Чи там, як зростають операції в мережі там інтернет, чи в мережі там P2P переказів. Тобто, ці також зростають. Щоб ви зрозуміли, за минулий рік таких операцій було на загальну суму 2 мільярди штук. Ви розумієте? Тобто, це навіть важко сьогодні, якщо буде в когось велике бажання, ну, станом на сьогодні просто, зрозуміло, що це все пустучно комусь порахувати. Ну, вже більш зрозуміло. Ну, дивіться, просто достатньо нещодавно, і ми тут в студії цю тему теж обговорювали, було матеріал відносно заяв міністра фінансів Марченка про те, що з волонтерів можуть збирати певні платежі з тих грошей, які вони збирають на свої картки податки. Для сплати податків. Тому виникає, ну, такий певний логічний ланцюжок подій, який викликає інтерес громадян. Чи збирається держава, там зрозуміло, що це робить не Нацбанк, Нацбанк лише адмініструє ці платежі, а в подальшому або Мінфін, або податкова більш жорсткіше контролювати рух грошей на картках громадян. Тому і це викликає, ну, суспільний резонанс і суспільний інтерес. Звісно, що цим Нацбанк займатися не буде. Але ну, є ж будь-яка ситуація, ви самі зазначили, що для прийняття рішення про контроль руху на гроші на картках потрібні додаткові рішення. І слідом за цим рішенням Нацбанку, листом, можуть бути інші дії, тому ми намагаємось розібратись. Просто коли ви говорите, що це повний фейк маніпуляції, Нацбанк такі дані не збирає, то ми і зацитували цю інформацію. Ну, ми з вами під час
нашій передачі, тобто вже дали чітке роз'яснення. Я думаю, що ми людей заспокоїли. Тобто що? Ця інформація збирається, але вона не деталізується персонально по кожному громадянину, вона є узагальненою, банки передають, що його клієнти перерахували з картки на картку, наприклад, там 200 мільйонів гривень, і це в такій статистиці і залишається без деталізації на персони. Так. Істина народилася у дискусії. Запитування дані не передбачає збору інформації, персональних даних фізичних осіб також не передбачається. А тепер давайте ще розберемося з іншим питанням про те, що нібито дозволили банкам блокувати картки боржників. Теж питання викликало багато занепокоєння в українців. Роз'ясніть в цьому питанні, будь ласка. Дивіться, ну якщо відверто, тобто в цьому питанні я можу сказати єдине, що якщо є боржник, є ще відповідне рішення суду, яке згідно якого боржник має погасити борг перед кредитором, то зрозуміло, що рішення суду воно виконується на підставі та умовно накладання арешту державної виконавчої служби. І тоді відповідні суми ці кошти, тобто вони блокуються на карті і будуть перераховуватися на погашення заборгованості перед кредитором. Тому тут потрібно чітко розуміти і взагалі повинно, ну, тобто у нас на превеликий жаль, тобто треба відверто говорити про те, що питання погашення боргів, воно є надзвичайно важливим. Просто воно є важливим для банків, для тих фінансових компаній, які видають кредити. Тобто якщо в українців є умовно гроші, і вони взяли кредит, але по причині там війни не хочуть обслуговувати. Тобто я вважаю, що це, ну, моя особиста позиція, це неправильна позиція. Я вже бачив дуже багато. Раніше брали, до речі, такі великі бізнесмени кредити, потім не повертали, судилися з банками, програвали суди. Сьогодні вони хочуть взяти кредити для свого власного бізнесу. У них не виходить брати кредити, особливо під державну програму 5-7-9. Вони намагаються реанімувати свою таку гарну, свій імідж, просто, а оскільки в нас є реєстр боржників, і там у нього погана кредитна історія, він сьогодні не може кредитуватися в банківській системі, або кредитується під дуже високі відсотки. Йому це сьогодні не вигідно. Тому надзвичайно важливо для кредитора, який вивчає боржника, який бере кредити, брати, спочатку їх обслуговувати, погашати. Якщо у вас форс-мажор, таке буває, спілкуватися з банками, банки зазвичай дуже... встають на місце боржника. Дякую вам дуже, пане Василь, за включення і за те, що завжди готові вийти в ефір з відповідями на непрості запитання. І Василь дискутувати, Фурман. І щоб в дискусії народжувалася істина. Дякуємо вам за це. Ну, подивимося, як будемо розгортати, будуть розгортатись події. Давайте не забігати вперед. Можливо, ще ми повернемось до цієї теми. Василь Фурман, член Ради національної. Але треба, можна коротко просто, дивіться, за майже 500 днів війни ми всі довіряємо діям Національного банку України. І є офіційна сьогодні позиція з цього питання, яке ви підняли. Просто я не бачу підстав взагалі дискутувати, що це щось там неправильно. Просто що Нацбанк там буде збирати десь там таємно і так далі. Ні, такого не буде просто. Ну, чорним по білому в документі написано. Так. Деякі експерти розцінили це по-інакше, а ви роз'яснили, що це неправда і дані не будуть збирати. Знаєте, теми питань до Нацбанку насправді достатньо багато. Можна поговорити про депозитні сертифікати і ставку 25%. Вибачте, от я тут готовий дискутувати, тому що дуже багато на цю тему. Вибачте, давайте, в нас є пару хвилин часу, давайте подискутуємо. Депозитні сертифікати Нацбанку, да, поясніть, будь ласка, навіщо Нацбанк підняв ставку до 25% за трирічними сертифікатами, надаючи можливість банкам заробляти, роздувати свою ліквідність і тим самим, ну, фактично, наповнювати кишені банків грошима. З позиції ринку це фактично блокує цікавість банків до фінансування реального сектору економіки. Ну, по-перше, не трирічними, трохмісячними. Трохмісячними, так. Трохмісячними. А ви спілкувалися з банками? Це єдина помилка в моєму запитанні. Яка б не була відсоткова ставка, облікова ставка сьогодні, чи готові банки сьогодні квітувати українську економіку чи бізнес? І ви отримаєте чітку відповідь просто, що головним стримуючим фактором сьогодні в кредитуванні є війна, не облікова ставка. Я розумію, що вона впливає, але повірте, це не перший, не другий і не третій фактор. Друге просто.
Облікова ставка Національного банку, вона є головним монетарним інструментом, який сьогодні впливає на вартість грошей в економіці. І надзвичайно важливо сьогодні, перша ціль, яка стоїть перед Центральним банком будь-якої країни, ну, розвинутої країни, і в тому числі Національного банку України, це збереження цінової стабільності. Тобто це має бути низька інфляція, це має бути стабільність грошової одиниці. Ці цілі Національний банк України сьогодні виконує в умовах війни. Повірте, сьогодні ми отримали найвищі відзнаки від багатьох міжнародних фінансових інституцій, МВФ і багатьох інших. Друге, ми зберегли стабільність банківської системи. Повірте, дивіться, це все правда. Нацбанк дійсно зберіг банківську систему, але врешті-решт бізнес, який приходить в банк і говорить, дайте мені, будь ласка, кредит на розвиток, то банк, маючи альтернативу вкласти гроші в Нацбанк під 25% або дати бізнесу під 30%, кладе їх в Нацбанк, а бізнес залишається з носом. І це головна проблема, про яку кричить бізнес. Що бізнесу з рентабельністю 30% в умовах війни не буває. І банка, і бізнесу потрібні дешеві кредити. Але банки з задоволенням вкладають свої вільні гроші. Друзі, давайте продовжимо цю дискусію в нічній варті або в наступних наших ефірах, тому що час вичерпується. База кредитування корпоративного бізнесу на сьогодні в умовах війни складає на рівні 17-19%, навіть не 25%, яка є облікова ставка. Дякуємо. Соломія Вітвіцька вже чекає знову. Дуже масштабна тема. Запрошуємо вас до нашої студії в проект «Нічна варта». Приходьте, в нас буде 40 хвилин поговорити на цю тему, обговорити всі грані роботи Нацбанку і української економіки. Дякую вам дуже.